даден момент в наш проект предпочитаем за проведение технической помощи, это запровадження, тобто запрошення експертів, які будуть допомагати вам впроваджувати основні принципи енергозбереження. Я маю з собою спеціаліста з даної програми Світлану. Я думаю, вона може сказати набагато детальніше в цьому плані. Але на даному етапі ми хочемо проводити даний проект в двох напрямках. At the first level, we are always asked for the improvement of the building structure. And for this, we will provide technical assistance to find out what would be the best measures to improve the building situation in the different schools. На першому рівні, це технічний рівень, нас попросили проаналізувати рівень оснащеності будівель, можливо, як вони влаштовані, і ми повинні на першу чергу звернути на це увагу. But you should also know that we are not only talking about improving the energy situation in the school, the whole city, the whole society in Ukraine and in Germany has to struggle to save less energy or to make the best out of the used energy. Але наскільки нам відомо, проблема енергозбереження стосується не лише шкіл. Все місто, так само як в Україні, так і в Німеччині, ми боремося за те, щоб споживати все менше енергії, але отримати більше ефективності від цього. Therefore, it is so important to focus these activities on schools, because changing the society, improving the energy behavior, starts with training the students how to improve their energy behavior. Саме тому ми зосереджуємо свою увагу на школярах, тому що зміна нового покоління і веде до зміни суспільства і свідомості громади загалом.